У виставці «Художці 45», присвяченій дню народження дитячої художньої школи, представили майже 600 робіт учнів закладу за останні 5 років, виконаних в різних техніках. Серед них живопис, графіка, сюжетні та станкові композиції, натюрморти, портрети, пейзажі. Особливе місце в експозиції займають роботи декоративно-ужиткового мистецтва. Наприклад, пластилін, витинанки, мотанки, різні роботи гуашью. Роботи відрізняються динамізмом, експресією, яркі цвіта. Це дуже цікаво. На сьогоднішній день в дитячій художній школі навчається більше 300 учнів віком від 5 до 17 років. Педагогічний колектив складається з 14 викладачів. Олексій Байбородін працює в закладі 42 роки. Він навчає дітей мистецтву скульптури. За словами викладача, найголовніше – це навчити вихованців мислити самостійно. Найбільше мислити, тому що обучити ліпити, як кажуть, нарисувати можна і обезьяну навчитися, а мислити, розумієте, передати состояние, ты там даешь композицию по литературным произведениям. Ну, конечно, печально, что дети практически сейчас не читают произведения, чтобы они могли... Вот я могу подсказать, что правильно пропорции сделать человека, там какие-то еще навыки получили. Учениці школи Наталя та Марія дуже задоволені, що їхні роботи стали частиною виставки. Наталя виконала свою роботу «Пасха» в техніці аплікація. Дівчинку на творчість надихали ангели. Недавно я... как-то я заинтересовалась ангелами. Ну, они мне очень нравились там. Это как бы вдохновляло их крылья этим. Это их доброта, нет никакой злости, помощь. А ось Мария представила работу вышиванка. Мне очень хотелось нарисовать ее. И у меня вот было очень много идей, но когда я ее начала рисовать, уже идеи все исчезли. А потім щось підібрала і вийшла така картина. Наразі в дитячій художній школі працюють різні напрямки навчання. Прежде всего, конечно, академическая школа, потому что мы профессиональная школа. Мы готовим для поступления в среднее и высшее учебное заведение. Ну и, конечно же, то, что ближе к нам по душе, к сердцу, творческие. Творческая наша линия – это столярный дизайн, это бумажная пластика, это изучение народных основ. Я поздравляю и педагогов художественной школы, и, безусловно, учеников, и, конечно же, родителей, которые привели своих детей в нашу художественную школу с сегодняшним днем рождения нашей художки и с такой замечательной, творческой, великолепной выставкой. Наталья Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.